113 юних шашкістів, 12 з яких – українці. На відкритому чемпіонаті з шашок, який днями відбувся в Угорщині, прикарпатці показали, на що здатні. Уся збірна, яка представляла Україну, була сформована з івано-франківців. І недаремно. Спортсмени показали досить сильний результат. В порівнянні це діти з міста. Окремого міста нашого Івано-Франківська. А ми змагалися зі спортсменами всієї країни. І наші ребята впевнено грали. Багато хто отримав кубки, медалі, перші місця. Чемпіонка світу з шашок Ольга Балтажи каже, що усі діти одинаково старалися, бо хотіли отримати кубок. Цю волю до перемоги підкреслив і віце-президент Федерації шашок. Бо скільки привезли додому медалей, важко й порахувати. Медалі багато, навіть порахувати важко, бо грали в швидку і блискавичну. Точно порахувати. Там вони робили просто залік по всіх вікових категоріях, тому у нас кожна вікова категорія була закрита. Практично всі наші діти мають забрали медалі. Ну, десь, тобто, я думаю, 15 медалів десь, учасників. 15 медалів взяли. Олег уже не вперше їде на змагання, має багато медалей. Підкреслює, що в Угорщині грати в шашки йому сподобалось. Гарна організація і сильні спортсмени. Я боровся із угорцями. В моїй групі був тільки один українець. Ми з ним із 7 турів, я з ним боровся в 4-му. Я переміг. Зараз шашкісти готуються до міського чемпіонату. До речі, два спортсмени з Івано-Франківська потрапили на чемпіонат Європи та світу, який відбудеться влітку. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал «Раї».